Пан Іван питає, підскажіть, який варіант відведення конденсату від зовнішнього блоку теплового насосу повітря-вода є оптимальнішим? Монтаж на землю, повернути назад в дім і зливати в каналізацію, обігрів зимою. Ну, дякую за запитання, пане Іван. У нас є ще так звані випаровувачі. Це ємкість з електротеном. Тобто, коли туди потрапляє вода, електротен вмикається, нагріває і вода випаровується. Звісно, що при сильних морозах, наскільки це буде ефективно, важко сказати. Якщо у нас будуть такі зими, як 23-24, я думаю, справиться, буде працювати. Але якщо лупане мінус 30, мені важко це уявити. От, скільки треба буде енергії на випаровування. Справа у тому, що питання актуальне. Якщо ми подивимося з вами на систему тепловий насос і звичайний, то при кондиціюванні звичайним кондиціонером у нас конденсат з'являється в внутрішньому блокі. І ми його виводимо на вулицю. І от там от використовують випаровувач, тому що у нас є закон, котрий забороняє скидати воду з фасаду. Друзі, забороняє. Тому ми ставимо випаровувач. Або, якщо є така можливість, то ця трубка приєднується і відводиться в каналізацію. В сучасних будинках вже спеціально введеться каналізація для конденсату. Спеціально передбачені місця, де будуть вішатися кондиціонери. От для цього і потрібен проект. Тому, друзі, якщо ви будуєте новий будинок і один із варіантів опалення у вас тепловий насос, повітря-вода або повітря-повітря, просто передбачте відвод конденсату. Це найкращий варіант. Він дешевий, він недорогий. Для цього, наприклад, у нас з вами є будинок. Ми ставимо з вами блок теплового насосу на відстані від будинка. Ну, для того, щоб вібрація його не передавалася на будинок. Там на якихось там пружинках, на свій фундамент. І у нас тут у нормальних виробників є піддон, навіть з підігрівом іноді, котрий збирає цей конденсат. Тому що коли взимку працює тепловий насос, конденсат з'являється в зовнішньому блоці, ось тут. І якщо немає піддону, я робив відео і показував, вся вода тече донизу і тут замерзає льодом і створює великі проблеми. Тому, звісно, що при можливості треба підвести до вашого блоку, до вашого піддону, підвести дренаж, куди ви будете скидати цю воду. Так як у вас піддон з підігрівом і вода трошки підігрівається, то ви можете утеплити цю трубу і одразу її скидати в дренаж. Дренаж, знову скажу, це може бути просто невеликий колодязь, куди скидається цей дренаж, тому що ну, води там ну, десь, я не знаю, може за день літр. Отак. Да? Ну, від потужності, звісно, кондиціонера, від його ефективності залежить, бо чим ефективніше тепловий насос, тим більше конденсату веде. От, ну, в будь-якому випадку колодязь дренажний повинен бути нижче глибини промерзання, щоб у нього ґрунт був не замерзаючий. Ось тут. І тоді вода, потрапляючи в дренажний колодязь, просто уходить нижче в ґрунт. І все. Тобто зробити цю систему – це не є важко. Це робиться елементарно, друзі. Так, отримали ми з вами. Можна скидати на землю, зробити фундамент під наклоном. Ну, теоретично так, але якщо це все ж таки тепловий насос, що повинен обігрівати будинок, я би так не робив. Тому що кількість води, котра замерзне там, може бути дуже багато. Дуже багато і навіть може тепловий насос вийти з ладу. Тому краще відводити конденсат одразу, зробити систему і туди це відводити. І так, випаровуючи для теплового насосу я ще не зустрічав, тому що конденсат утворюється при мінусових температурах мінус 10, а є навіть теплові насоси мінус 20 ефективно працюють. От. Тому бажано передбачити підвод конденсату. Можна сюди підвести від каналізації. Я би вам цього не радив, друзі. Справа у тому, що в каналізації утворюється метан. Метан – це все ж таки гарючий, взривонебезпечний газ. І якщо, не дай Боже, вийде така ситуація, що в септику з'явиться метан,
і він підходить до вашого блоку, тут спрацює автоматика, якась іскра, якийсь щось, або просто неприємний запах біля теплового насосу. Я вважаю, це не потрібно. Краще зробити окремо дренажний колодязь і туди скидати цей конденсат. Якщо ви робите скриту лівньову систему, дренажний колодязь у вас і так є. Зрозуміло? Тобто своя незалежна система. Те не буде зіпсованого повітря. Тому що скидати на дренажне поле від септика, ну, питання таке. Якщо у вас сучасна система очистки, котра чистить до 95% і потім скидає все це в тунель, дренажний тунель, ну, важко сказати, але газ може все ж таки туди теж потрапляти, якщо він там може утворюватися. Тому я би зробив окремий дренажний колодязь і все. Звичайно, пластикову бочку без дна закопати, там, перфорацію зробити в дні. От, де і все не. Головне, щоб було нижче глибини промерзання. І це може бути навіть рядом з цим блоком.